Доброго дня, 13.30. На ЮА Поділля, випуск новин, понеділка, 8 липня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні близько 7 ранку сталася пожежа житлового будинку в селищі Понінка. На місце прибули рятувальники чергового відділення 17-ї державної пожежно-рятувальної частини та працівники місцевої пожежної охорони Понінки. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гриченюк. За його словами, епіцентром пожежі виявилася одна із житлових кімнат будинку. Рятувальники пожежу локалізували та загасили. Загиблих та травмованих на місці не виявили. Причина пожежі наразі з'ясовується. За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції в області, повідомляє керівник Центру зв'язків з громадськістю та ЗМІ Інна Глега, зареєстрували 5 пожеж. Сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій 2 людини травмувалися, та 17 дорожньо-транспортних пригод, в яких, за словами Інни Глеги, люди не травмувалися. У 8 водіїв поліцейські виявили в крові алкоголь та склали на кермувальників протоколи. Родинну екскурсію презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї «До Дня родини в Україні». Науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна познайомила подолян не лише із творчістю подільських та українських митців, а з їх родинними таємницями. Хмельничанин Віктор Нікітін на родинну екскурсію до Хмельницького обласного художнього музею прийшов з 7-річною внучкою Оленкою. Чоловік каже, вирішив їй показати роботи подільських митців. Багато митців було за цей час, виросли з сільської місцевості. В кожного своя історія. Мені подобається, гарні є пейзажі. Один із видів народного мистецтва – ветинанки, аплікації, народні і авторські, зібрані у родинах подолян в 30-х роках минулого століття, представили відвідувачам на родинній екскурсії художнього музею. Відвідувачі почули історії родин Ярослава Мотики зі Львова, Миколи і Людмили Мазурів, побачили авторські ветинанки подільської художниці Людмили Мазур, хоча займалася вона і живописом, і графікою. Фантастичні образи, підчеплені в старовинних легендах та українських казках. Відображала вона на своїх ветеринарних роботах. А далі дивовижні звірі Марії Приймаченко, дерев'яна скульптура в тематиці соцреалізму і українські пейзажі відомого за кордоном українського художника Миколи Глущенко, який був не тільки художником, а й розвідником. Мав позивний Ярема і більше 10 років працював розвідником. Здобував креслення німецьких літаків. В Німеччині, Франції, Англії був пошатним джентльменом. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини. Арт-паті до Дня фотографа підготували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, у музейному дворику відбудеться мистецька вечірка, до якої будуть залучені професійні фотографи і аматори фотомистецтва. Арт-паті відбудеться 12 липня о 19 годині. Кожен охочий може до 8 липня прийняти участь в нашому оголошеному опен-колі, надіслати на музейну пошту від 1 до 3 фотокарток з позначкою відповідно до жанрової приналежності та під ніжні діджейські літні сети, відвідати нашу вечірку, подивитися, наскільки наше Поділля славиться фотомистецтвом та з нами разом відсвяткувати цей чудовий літній день. У Хмельницькому почали приймати заявки на участь у конкурсі дизайнерських робіт, повідомляє начальник управління економіки міської ради Оксана Новодон. За її словами, в результаті конкурсного відбору 5 кращих колекцій представлять на фінальному показі «Модні» 17 серпня, де на показі визначать 3 переможців. Заявку слід надіслати на електронну адресу управління економіки Хмельницької міської ради, додати фотографії та ескізи колекції, яка може складатися з 5-10 моделей та коротке резюме. Прийом заявок триватиме до 21 липня. Нагадаю, проект «Модні» в Хмельницькому реалізують вдруге. Це платформа, що просуває та розвиває модну індустрію через розвиток легкої промисловості. Минулого року в Хмельницькому вперше відбувся модний показ брендів місцевих виробників в рамках проекту. Тоді хмельничани побачили колекції дитячого та дорослого одягу місцевого виробництва. 14 спортсменів Хмельницької області брали участь у чемпіонаті України з веслування на човнах «Дракон» у Києві. Всього в змаганнях взяло участь 1000 спортсменів України, повідомляє голова осередку веслування на човнах «Дракон» Хмельницької області Сергій Солтик. Змагалися спортсмени Хмельниччини в заїздах на 500 та 2000 метрів, де посіли 5 місця. У заїзді на 200 метрів хмельничани були 7-ми, розповідає Сергій Солтик. Хмельницької області
Була команда в складі 14 чоловік, це дівчата і хлопці, 19 і старші, які змагалися в програмі «Мікс», це 5 дівчат і 5 хлопців, а також запасні, рольовий і барабанщик. Хмельницька область посіла два рази п'яте місце і один раз сьоме місце на дистанції 207 і на 2 кілометри 500 метрів п'яті місця. За словами Сергія Солтика, на цих змаганнях відбувся відбір на чемпіонат світу, який відбудеться всередині серпня в Таїланді. 7 переможців у 7 вагових категоріях чемпіонату Держприконслужби України з універсального бою визначилися на фіналі змагань. Як відбувалися змагання заключної частини чемпіонату, дивіться в сюжеті. Це поєдинок вазі до 90 кілограмів поміж курсантом Хмельницької прикордонної академії Русланом Дацьком, він в білому кімоно, та представником частини 2382 Романом Кошелем. У третьому раунді Руслан Дацько нокаутує суперника та достроково перемагає. Я готувався для цього бою, для фінального, бо я знав, що я побуду іменно з цим учасником, бо він так само крепкий учасник. Я готовий був, готувався місяць і готувався на те, щоб його нокаутувати, щоб не тримати бой до кінця раунду, це дуже важко. Фіналісти чемпіонату Державної прикордонної служби України з універсального бою виконували два завдання – долали смугу перешкод та мали поєдинки з рукопашного бою в ринзі. За сумою балів у двох завданнях визначалися переможці. Смуга перешкод складалася з 10 етапів. Учасники метали гранати на влучність, бігли 100-метрівку, перестрибували рів глибиною 2,5 метри, долали лабіринт, двометрову стіну, сходили на балку східцями, стріляли з пістолету з гумовими набоями, якими озброєні наряди прикордонної служби. Стріляють з пристрою для відстрілу патронів з гумовою кулею «Форт-17Р». Кожен військовослужбовець зобов'язаний виконати, згідно настанови з фізичної підготовки в прикордонній службі, це вправа номер 22, загальна контрольна вправа на смузі перешкод. Для змагання вона трошки спрощена. Курсант прикордонної академії Денис Кухар здолав смугу перешкод за хвилину 17 секунд. Це досить хороший результат, але не кращий. Також курсант академії Огрінський Костянтин, вагова категорія до 65 кілограмів, показав 1 хвилина 15 секунд. Це от на даний момент це рекорд змагань. Третьокурсник прикордонної академії Костянтин Огінський переміг і в рукопаші. У фінальному поєдинку у вазі 65 кілограмів він змагався з прикордонником Чернівецької військової частини Іллею Копченком. Курсанту, який займався тайським боксом, дістався суперник-борець. Так важкий, тому що він. В нього він більше бореться, а це для мене дуже, моя дуже слабка ланка. Костянтин Огінський почав займатися унібоєм в академії і на першому курсі виконав норматив майстра спорту України. Для військовослужбовців це найкращий вид спорту, тому що ми загартовуємось на смузі перешкод, там біжимо, саме заряджаємо пістолет, стріляємо. І потім виходимо битися. Універсальний бій серед прикордонників запровадив генерал-полковник Віктор Банних, пам'яті якого і присвятили цей чемпіонат. Віктор Банних свій час займався такими видами боротьби, як самбо, дзюдо, рукопашний бій. Тому що він фактично всю своє життя з лейтенанта був в Китаї, Забайкалі і, як би називається, розвідником. Він дав добро і він підписав наказ по Державній прикордонній службі про створення спортивної команди Державної прикордонної служби. Крім Костянтина Огінського і Руслана Дацька, курсантів Хмельницької прикордонної академії переможцями стали Назар Луцьків з Чернівецького прикордонного загону, Олександр Журавський з Бердянського загону, Олександр Киселиця з Чернівецького загону, Денис Кухар, курсант Хмельницької академії та Олександр Кошель з 10-го загону оперативного реагування Києва. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Сьогодні у прикордонників ще один чемпіонат з легкої атлетики. Результати його ми повідомимо в наших вечірніх випусках новин. А наш випуск завершено. Зустрінемося о 17-й годині.